Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Руслане. Доброго дня, колеги. Тож спілкувалися з міжнародником, експертом, який знаходиться зараз в Мюнхені, буквально от минулій годині, і він запевнив, що всі 35 представників, які будуть брати участь, говорять, що навіть попри те, що Росії там не буде, це не завадить їм обмінятися думками і дійти до якихось певних рішень щодо рішення ситуації на наших кордонах. Як ви думаєте? Ну, Мюнхенська конференція – це не те місце, де приймаються якісь рішення, але це те місце, де еліти доходять спільних думок, які потім вже реалізуються рішеннями на рівні Європейського Союзу, НАТО, Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому це важливий захід, хоча ми чудово розуміємо, що він має неформальний, приватний, приватно-публічний характер, скажімо так. Зате Мюнхенська конференція завжди є зоною, де для більш відвертого діалогу на ній звучать завжди багато цікавих думок, яких можемо не почути на офіційних платформах. Тому в цьому зв'язку буде надзвичайно цікаво почути виступ українського президента, чи привезе Україна щось нове, оригінальне на Мюнхенську платформу. Оце, мені здається, для мене це ключова інтрига, адже президент в своєму останньому інтерв'ю говорив про, як ідею, говорив про гарантії безпеки для України, нові гарантії безпеки з боку США і Росії. Можливо, цю ідею він розвине на Мюнхенській конференції, тому що це якраз те місце, де про це треба говорити. Він навіть говорив більше, тут якраз відкрито в мене сайт РБК, де цитують Зеленського, що він прагне отримати систему гарантій, яка не поступається ті, що пропонують країнам НАТО. Цікаво, що в цей перелік може увійти, те, що пропонують країнам НАТО, а ми не є членами, що нам можуть запропонувати? Дивіться, нам, можливо, треба ж, нам, НАТО – це добре, але нам треба безпека. Передусім, гарантії територіальної цілісності, гарантії того, що у разі конфлікту чи агресії проти України нас будуть захищати інші країни в тому числі. А це можна досягнути і шляхом укладення спеціальних оборонних угод, і шляхом надання Україні спеціального захищеного статусу, наприклад, рішенням Ради безпеки ООН. Ну, такий статус схожий мають нас Швейцарія, Австрія, Фінляндія. Тобто тут можна шукати різні моделі. Але в корені безпека. Безпека може бути забезпечена як в НАТО, так і поза НАТО. Набір інструментів набагато ширший. Дякуємо вам за короткий коментар. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики. Ми ще будемо повертатися неодноразово за сьогоднішній ефір до цієї теми.